тичинка, вона виглядає ось так. Її треба обірвати, щоб не було таких хвостиків. Анжеліка Мазюта разом із кумою показують, як правильно обривати тичинки шафрану посівного. Їх жінка називає справжнім скарбом. Якщо 200 чим-то квіток, це на 1 грам спеції, це ми десь тратимо 2-3 годинки. На кілограм ми вже вирахували скільки, це більше 5. Але це двох людей треба, щоб зібрати, яка ці тичинки відірвати. Шафран посівний, на відміну від свого родича шафрана Гейфеля, є їстівним. І цвісти починає в кінці вересня. Квіти залишаються аж до листопада. У цій квітці найцінніша тичинка. Після того, як жінки їх обірвуть, почнеться процес сушки. І вже тоді ці вусики шафрану перетворяться на дорогу приправу. Жінка розповідає, нині в Україні багато шахраїв підробляють дорогі прянощі. Ну, якщо спецію кидаємо в стакан з водою, то вона зразу міняє колір води. І якщо вона натуральна, то вона не падає зразу на дно. Ну, можна її потерти в руках. Можемо показати, то зразу вона, якщо цю тичинку беремо в руки, то вона підкрашує. Якщо потерти її, то вона зразу підкрашує руки. Шафран – це одна з найелітніших приправ у світі. 1 грам спеції вартує 200 гривень. Масовими виробниками спеції у світі вважаються Іран та Іспанія. 3 роки тому ужгородець Андрій Мазюта в себе біля хати посадив шафран посівний. Вже за півроку отримав перші квіти. Вона розрослася, сюди пересадили цибульки. Якось так. Ми збирали в один день, можемо зібрати і 7 кілограм, тобто там 14 тисяч квіток, 15 тисяч квіток. Ну, типу, ну, так десь два тижні, десь два-три дня було, потім вже менше 10 тисяч. Ну і десь тиждень ми так збирали. Вже 2-й рік чоловік разом із сім'єю збирає врожай з цього поля на Мукачевщині. Цього року, каже, квітів небагато. Ну, цей рік трошки слабший врожай, ніж в прошлому році, бо дощів не було, трошки треба боїм вологи. Будемо думати на 2-й рік щось орошувати або щось придумаємо на рахунок орошення. Квіти, каже, невибагливий, і з кожним роком їх на полі стає все більше. Просто що він його садиться в кінці літа, і цілу зиму він зелений. Весною до кінця травня місяця воно ще все зелене. Як земля починає прогріватися, тоді він висихає. Літом його можна викопати, в кінці літа знову посадити. Збирати шафран цього року почали на початку жовтня. І вже за кілька днів Андрій переконує, буде перша свіжа приправа. Ну а приправа підходить у використання як до десертів, так і солоних страв. А ще з неї виходять смачні, підбадьорюючі напої.